Чай з пелюсток чайної троянди є одним з найпопулярніших серед квіткових чаїв. Її пелюстки можна заварювати окремо, так і ароматизувати їм напій. У ф'юсті смак чайної троянди поєднали зі стиглим персиком та відтінили чорним чаєм. Аромат персиків покращує настрій і позбавляє тривожності. До речі, в Угорщині їх називають фруктами спокою. Якщо казати про чайні троянди, вони потрапили до Європи у 19 столітті з Китаю. Їх доставляли торговими суднами, які перевозили чай. Звідси квіти отримали свою назву. Я рекомендую спробувати ф'юсті зі смаком персика та троянди тим, хто потребує рівноваги та релаксу. Зробіть невеличку перерву посеред робочого дня та уявіть себе на величезному трояндовому полі.